НСК «Олімпійський», Київ та й вся Україна шаленіють. Дніпро творить чергове диво, залишає за бортом Наполі і сенсаційно пливе до Варшави на фінал Ліги Європи. Слів бракує. Поки що, знаєте, так ми не зовсім, знаєте, ну не то, що зрозуміли, не зовсім ще осознаємо, що команда зробила. У цьому всеукраїнському святі є й значна львівська частка. У Федорчука та Федецького за плечима зелено-білий етап кар'єри. Та наставник Дніпра Мирон Маркевич – корінний винниківчанин. Після Валерія Лобановського, це є перший український тренер, який вийшов до фіналу Єврокубкових змагань. Був Лобановський, потім Луческо в 2009 році виграв оцей же ж кубок, але це був тренер закордонний. Винники із населенням 16 тисяч людей. Маленька батьківщина Марона Маркевича, який історично вивів Дніпро у фінал Ліги Європи. При цьому вибивши з Єврокубка Наполі, який очолює зірковий коуч Рафаель Бенітес, родом з Мадрида. Ці винниківські дітлахи поки що гасають шкільним полем. 11-річний Руслан раніше фанатів за Наполі. Та коли у півфіналі Ліги Європи італійці зустрілися з дніпрянами, вибір був очевидним. Мені найбільше запам'ятався цей момент, коли Євген Коноплянка умотав двох суперників і подав гольову передачу Селезньову, який забив головою. Юрій Гданський пам'ятає, як у дитинстві разом із Мироном Богдановичем вчився грати у футбол. І з давнім другом постійно підтримує зв'язок. Сьогодні ще ні, перед ігрою він дзвонив мені з Києва, і ми там з ним переговорили. Я кажу: Мирон, я думаю, що буде 0-0. А вийшло, що 1-0 виграв, і команда попала в фінал. Рідні тренера протистояння на Олімпійському без заспокійливих дивитись не могли. Та після фінального свистка дали волю емоціям, як і Мирон Богданович. Він все такий стриманий, десь то правильно, воно не дається на, передається на гравців, та той спокій, це врівноваженість. І ті емоції для нас були якби такі, скажімо, вперше ми бачили його таким, ну реально, бо це є дуже-дуже хороший результат, як для тренера. І ну, чесно кажучи, десь і прослюзились. 27 травня Національний стадіон у Варшаві прийме фінал Дніпро-Україна, Севілья-Іспанія. У сусідній країні наш клуб буде як вдома. Ясно же, вчора після перемоги, коли всі відсвяткували, зідзвонювали, що хто як їде, хто вже в машині місць нема, треба шукати інші, тому вже ясно, що розмови почалися. Вже і до того говорилося, що в Польщу хотілося б поїхати, тим більше недалеко. Суперник у дніпрян дуже грізний. Севілья – чинний переможець Ліги Європи. Команда Мирона Маркевича – аутсайдер. Але ми до цього вже звикли. Команда більш комфортно себе почуває, коли вона є в ролі такого собі андердога. І коли на неї не тисне відповідальність фаворита. Севілля більше любить розганяти контратаки. Вона, в принципі, команда, як ми вже в редакції наші зійшлися на думці, яка, в принципі, заточена власне під перемогу в такому турнірі Ліги Європи. У Лізі Європи Дніпро вже зіграв 14 поєдинків. Марічка Думич, Віталій Кулачковський, Володимир Квятковський, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.